опитані Ужгородці, як люди середнього та похилого віку, так і молодь на вибори президента України 31 березня 2019 року підуть, аби проявити свою громадянську позицію. Проте усі респонденти заявили, що у чесні вибори не вірять і очікують порушення виборчого процесу, які саме мають свої припущення. Я думаю, що будуть порушення, бо багато кандидатів там, та всі вриються до влади, а така справа. Будуть голосувати люди, яких і немає, які пішли навічно. А як будете діяти, якщо станете свідком такого якогось порушення? Ну, так є правоохоронні органи, там наблюдателів повно, так що вони рішать питання. Ну, звичайно, буду, як і все. Ми ж українці, то де українець, там єврей прячеться. З досвіду думаю, що порушення все-таки будуть. Якщо будуть порушення, то все-таки я звернуся до членів комісії, але знову ж таки, звертаючись до досвіду, який в мене був колись, думаю, що це не дасть вагомого результату. Але звертатися таки потрібно. Запрошення на вибори отримую, буду йти на вибори. В плані зіпсування бюлетенів. Ілі їх відсутність. Я сповіщу або координатори, які там будуть, або, якщо ні, то викличу поліцію. Вперше за часів незалежності України підписано меморандум між ЦВК та Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини щодо моніторингу виборчих прав під час виборів президента України. Це означає, що представники Уповноваженого спостерігатимуть за виборчим процесом на дільницях, у тому числі і на Закарпатті. Про порушення прав виборці можуть звернутися за номером телефону гарячої лінії, а також електронного звернення, яке розміщено на офіційному вебсайті Уповноваженого ombudsman.gov.ua, а також до громадської приймальні Уповноваженого у місті Києві або представників Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в відповідному регіоні. Всі контакти розміщені на сайті Уповноваженого. Варто додати, майже 40 звернень з усіх областей країни вже надійшло до Уповноваженого про порушення виборчих прав громадян. Переважна кількість громадян звернулася щодо невключення їх до списку виборців, а також актуальним залишається питання реалізації виборчих прав громадян, які за станом здоров'я не можуть прибути до дільниці. Тобто ми вже маємо ті випадки порушення виборчих прав людей, які мусять нас звернути увагу на те, що є потреби в зміні до законодавства. Нагадаємо, у день виборів президента України 31 березня 2019 року усі звернення громадян, у тому числі і електронні, а також телефонні дзвінки до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, будуть прийматися з 7 години ранку до 22 години.